В одному відео від А до Я розповім все, що треба знати про касові апарати. Кому треба, кому не треба. Оберемо та порівняємо між РРО і ПРРО. Подамо на реєстрацію, внесемо товар, продамо товар, повернемо товар. Закриємо, відкриємо зміну і обговоримо порядок дій в разі форс-мажорів та інших непередбачуваних обставин. Одним словом, повний курс по роботі з касовим апаратом в одному короткому відео. Тому додивіться до кінця, щоб не пропустити жодних важливих деталей. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Хочу отримувати безкоштовні поради, підписуйся на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш зверху на ролику. Почнемо з базових речей, щоб визначитися, а кому взагалі потрібен оцей касовий апарат, кому він, можливо, не потрібен. І зразу ми будемо відкидати ФОПів на першій групі, яким взагалі в жодному випадку, при жодному способі оплати, незалежно від виду діяльності, касовий апарат не потрібен. Якщо у вас ФОП-загальник, ФОП-спрощенець, юридична особа, вам треба касовий апарат на ті платежі, які податкова визнає в першу чергу як розрахункові операції, по-друге, ваша діяльність не підпадає під винятки, що передбачені у статті 9 та 10 закону про РРО, давайте по всьому по порядку пройдемося. Показую вам повний перелік платежів, які можуть існувати у ФОП чи юросіб, і коментую, чи треба касовий апарат, а потім ще даю трішки винятків. Приймаєте готівку як ФОП чи товка, обов'язково фіскалізуєте ці платежі, оскільки це пряма розрахункова операція. Приймаєте оплату картою по терміналі, тобто еквайрингу, фіскалізуємо, бо це теж пряма розрахункова операція. Приймаєте оплату на ключ-карту, фіскалізуємо, це розрахункова операція по стандарту. Тільки Приватбанк зробив нам подарок, коли приймає з карти на карту Привату, то він автоматично конвертує на реквізити IBAN, тому це теж не фіскалізуємо. Приймаєте по QR-коду, який веде на реквізити IBAN, тоді не фіскалізуємо. Якщо QR-код веде на еквайринг, наподобі Monopay чи LeakPay, тоді цей платіж фіскалізуємо. Приймаєте оплату через сайти чи маркетплейси по платежу типу Промоплата, RosettaPay, LeakPay, Фонді, WayFoPay та інші, обов'язково фіскалізуємо. Приймаєте оплату від нової пошти готівкою або на рахунок, згідно нових роз'яснень податківців, теж треба фіскалізувати такі способи оплати. Тобто, якщо у вас є способи оплат з переліку, скоріш за все, касовий апарат вам потрібен. Але ще давайте звіримося із винятками. Базово, якщо вам клієнт платить на реквізити IBAN, або якщо клієнт платить по QR-коду, який веде на реквізити IBAN, або ж навіть якщо клієнт платить на ключ-карту Привату зі свого Привату, він автоматично переводить на реквізити IBAN. І навіть якщо у вас є договір з Укрпоштою, вона вам напряму платить на рахунок IBAN, то податкова теж не вимагає фіскалізації. На ці способи оплати касовий апарат взагалі нам не потрібен. А тепер перейдемо ще до певних слоїв винятків. Якщо у вас навіть є так звані розрахункові операції, ви їх приймаєте по таких способах платежів, які потребують фіскалізацію, але займаєтесь видом діяльності, що передбачений у статті 9 закону про РРО, касовий апарат все одно можна не ставити. Отже, хто може не ставити касовий апарат згідно статті 9 закону про РРО, незалежності від того, який спосіб прийняття платежів. Перше – це юридичні особи, наприклад, товки, які займаються виробництвом. Друге – це банки при здійсненні певних банківських операцій. Третє – це перевізники при продажі квитків на різні види транспорту з видачею білетів, які мають серію та номер. Четверте – при продажі на ринку фізичними особами товарів за готівку різних товарів, при продажі злотків чи розносок газет чи різної преси, при продажі води, молока, квасу чи інших рідин з автоцистерн, а також при продажі страв і напоїв в навчальних закладах. І останнє, восьме, досить важливе – при отриманні оплат за надані послуги будь-яким дистанційним способом оплати. Ці види діяльності, незалежно від способу оплати, не потребують фіскалізації навіть після 1 жовтня. У нас також є ще й стаття 10, яка передбачає серію винятків, які можуть використовувати так звану паперову книгу, паперовий касовий апарат, тобто книгу обліку розрахункових операцій та розрахункову книжку, яку ви, в принципі, бачите на екрані і теж її можете використовувати, але в цілому це не дуже зручний варіант. Чесно кажучи, ці книги ще важче вести, ніж касовий апарат, все на папері, а також місячний звіт в податкову треба нести на папері, тому я навряд чи на практиці
комусь рекомендую це застосовувати, але тим не менше, на екрані даю повний перелік, хто може працювати з книгою розрахункових операцій без застосування касового апарату. Серед найбільш цікавих позицій – це торгівля будь-якими видами товарів у селі до обороту 167 мінімальних заробітних плат. Також можна на території села надавати широкий спектр побутових послуг без використання каси. Кому цікаво детальніше, ставте паузу на слайд і вчитайтеся, але насправді книгу і так нікому не рекомендую використовувати, краще поставте вже касу. На превеликий жаль, у нас досі є території, на яких ведуться бойові дії, тому для цих територій теж передбачено певний виняток. Згідно пункту 14 прикінцевих положень закону про РРО, з 1 жовтня 2023 року звільняються від відповідальності підприємці, що працюють без РРО, на тимчасово окупованих територій до дати деокупації. Підприємці на територіях активних бойових дій по дату завершення активних бойових дій. Підприємці на територіях можливих бойових дій до дати припинення можливості бойових дій. Перелік таких територій, а також дату завершення активних чи можливих бойових дій встановлюється Кабінетом міністрів України у своїй постанові. Коли читаєте перелік і бачите свої території в переліку, звертайте увагу не лише на те, чи є територія в переліку, чи немає, але й на дати з боку біля вашої території. Перша дата – це коли цю територію віднесли в перелік. Друга дата, якщо вона є, це дата, коли, на думку уряду, можливість бойових дій завершилася і територія не буде мати право на пільгу, якщо є друга дата. Якщо ж ви вже визначилися з тим, що вам треба касовий апарат, то треба подумати, а який касовий апарат реєструвати. Віддавати перевагу класичному касовому апараті, чи все ж таки можливо розглянути програмний касовий апарат. Порівняємо все на табличці. Класичний та програмний касовий апарат виконують однакову функцію. Вони реєструють кожну вашу продажу в податкову, і в момент продажі це відображається на сервері податкової. Проте класичний касовий апарат зазвичай треба купляти у вигляді окремого пристрою, підписувати договір на обслуговування, опломбувати і тільки тоді реєструвати. Програмний касовий апарат теж може мати окремий пристрій у вигляді терміналу, або планшету, чи будь-чого іншого, але ви можете його просто встановити на телефон, чи комп'ютер, чи планшет. Класичний касовий апарат видає лише паперові чеки. Водночас програмний касовий апарат може видавати і паперові, і електронні чеки за вибором продавця. Класичний касовий апарат видає лише паперові Z-звіти, тобто звіт за підсумком дня. Програмний касовий апарат видає і паперові, і електронні Z-звіти. Класичний касовий апарат не працює в офлайн-режимі без світла, для цього треба паперову книжку розрахункових операцій. Програмний касовий апарат продовжує працювати без світла, на батареї та має архів 2000 чеків, які можна видавати навіть коли немає світла. Класичний касовий апарат час від часу треба возити в сервісний центр на обслуговування, ну а програмний касовий апарат, очевидно, що розробник оновлює повністю автоматично та дистанційно, без вашої участі та без додаткових доплат. Насправді, за програмними касовими апаратами однозначно майбутнє. Він простий, зручний, динамічний і існує на різних пристроях, які ви можете обрати самостійно. Навряд чи я можу комусь рекомендувати використовувати класичний касовий апарат, але знову ж таки, якщо це вам зручно, будь ласка. Порівнюємо, а які програмні касові апарати взагалі існують на ринку. Отже, на ринку серед основних рішень це програмна каса безкоштовна від податкової, також це комерційні рішення, за які потрібно оплачувати. Наприклад, є чек, вчасно каса, веб-чек, чекбокс або програмний касовий апарат Приватбанку. Звичайно, може є й інші програмні каси, але вони або зовсім нові, або ж менш популярні. Коротке порівняння всіх програмних касових апаратів між собою. Найбільш важливе, на що я б звертав увагу в першу чергу, це можливість отримати зворотній зв'язок від служби підтримки. В програмному касовому апараті податкової, очевидно, що служба підтримки відсутня як така. ЄЧЕК навпаки робить великий акцент на персональній підтримці клієнтів, і я бачу через це багато позитивних відгуків. В ЄЧЕК за вами прикріплений персональний менеджер, що дуже зручно, бо він допоможе фактично кожен крок вам робити та вас супроводжує. В чекбокс та вчасно каса теж є служба підтримки, веб-чек та ПРО Привату мають свою службу підтримки. Якщо говорити про ціну, то вона суттєво насправді ніде не відрізняється. Податкова дає ПРО безкоштовно, ЄЧЕК пропонує касу за 125 гривень за одного ФОП без обмеження кількості кас та касирів на відміну від конкурентів, а також рік користування безкоштовно, якщо встигнете підключитися до жовтня 2023 року. Чекбокс пропонує за 178 гривень 80 копійок, вчасно каса 162 гривні 50 копійок, але якщо зареєструєтесь до кінця року, то рік використання вчасно каса теж безкоштовно. Вебчек 125 гривень, Приватбанк 500 гривень в місяць. ПРО податкової можна використовувати як в веб-версії, так і на Android чи iPhone. ЄЧЕК теж пропонує повну версію програми як веб-версії, так і на Android і iOS.
Чекбокс та вчасно пропонує повну веб-версію, а касир має доступ на додатку Android чи iOS. Веб-чек доступний тільки в веб-версії, програмна каса Приватбанку доступна виключно у вигляді терміналу. Також багато програмних кас пропонує підключення еквайрингу, але програмний касовий апарат податкової взагалі такої опції не дає. На противагу є чек, який має вибір досить великої кількості банків, в тому числі Моно, Ощад, та вже завершують інтеграцію з Приватбанком. Всі програмні касові апарати, крім податкової, та Приватбанку пропонують інтеграцію з багатьма CRM-системами для автоматичного внесення та наповнення товарами. До речі, хочу додати, що окрім відкриття та закриття зміни за день, яка по суті включає і виключає касовий апарат, жодних додаткових звітів не з'являється. Залишаються лише стандартні звіти, які подає ваш бізнес, просто їх треба додатково доповнювати відомостями з касового апарату, враховуючи той оборот, який був по касах. Сподіваюсь, що ви обрали для себе програмний касовий апарат, і ми нарешті можемо почати процедуру реєстрації разом з вами. Програмний касовий апарат реєструється за допомогою трьох основних податкових форм, а саме форма 20ОПП, яка повідомляє про місце вашої роботи, 1ПРРО, яка закріплює за вами програмний касовий апарат, та форма 5ПРРО, яка закріплює касира за програмним касовим апаратом. На сьогоднішній момент розробники фактично всіх програмних касових апаратів дали можливість і інтегрували заповнювати ці форми в своїх кабінетах. Тобто, створюючи аккаунт, наприклад, в Єчек, Чекбокс, Часнокаса, ви ці форми заповнюєте в спрощеному форматі. До речі, наголошую, якщо ви реєструєтесь в Єчек, ви можете заповнити ці форми з будь-якого пристрою. Натомість у більшості програмних касових апаратів доступна реєстрація лише з комп'ютера. Почнемо заповнювати форму 20ОПП. Я буду заповнювати повну форму. Ви можете заповнювати спрощену форму у своєму програмному касовому апараті. Ключове це розуміти, які наслідки несе заповнення вами певних даних. В графі 2 форми 20ОПП просто ставимо порядковий номер 1, який сигналізує, що ми заповнюємо першу графу в цьому полі. В графі 3 ми обираємо тип об'єкта оподаткування. Найпопулярнішими є типи 321 магазин, 468 склад, 378 офіс. Якщо у вас інтернет-магазин, ви можете обрати магазин, якщо є точка продажі, склад або офіс, якщо працюєте з нього, або ж можете просто зареєструвати на квартиру 682 або будинок 685. Наголошую, якщо ви реєструєте 20ОПП на домашню адресу, податково може прислати податок на сплату нерухомого майна, який в середньому дорівнює 90 гривень за кожен квадратний метр в рік. Наприклад, квартира 70 квадратів обійдеться 6300 гривень за рік податку на нерухоме майно. В графу 4 в 20ОПП вказуємо назву свого об'єкту. Ця назва потім буде відображатися у фіскальному чеку самого верху, і ви можете її обрати абсолютно вільно і просто написати своє ім'я, назву свого магазину чи будь-яку іншу назву. В графі 5 вказуємо ідентифікатор об'єкта оподаткування, який складається з коду, який ми обрали в графі 3, та випадкових 5 цифр, наприклад, 321 магазин та 5 нулів. В графі 6 та 7 записуємо код адміністративного одиниці. Всі кабінети програмних касових апаратів підбирають вам їх автоматично, а якщо її шукаєте, відвідайте сайт directory.org.ua і вкажіть свій код, який знайшли на цьому сайті. В графу 8 вказуєте детальну назву вулиці, свого офісу, квартири, складу чи будь-якого іншого приміщення. Далі в графу 9 вказуємо тип приміщення, де бізнес працює. Якщо у вас приміщення у власності, ставимо цифру 2, якщо приміщення в оренді, ставимо цифру 8. На графу 10 хочу звернути особливу увагу, якщо приміщення в оренді, ставимо цифру 7, право довгострокового користування чи оренди. Якщо користуєтесь просто приміщенням родини, теж ставимо цифру 7 і обов'язково укладаємо договір позички безкоштовного користування об'єктом нерухомості. А якщо це ваше власне приміщення, ставимо цифру 1. Ну і зразу бачите приклад заповнення мною форми 20ОПП для кафе-бару чи інтернет-магазину, можете дублювати собі. Закцентую увагу, що в разі успішного заповнення форми 20ОПП ви зможете зайти в електронний кабінет, меню облікові дані платника та побачити там свій об'єкт оподаткування. І, відповідно, саме по цій адресі може відбутися так, що приходить фактична перевірка. Вона може зробити як контрольну закупку, так і перевірити дотримання касової дисципліни. І, на жаль, зареєструвати касу, не подавши цієї форми 20ОПП, неможливо. Всі програмні касові апарати у спрощеній формі подають цю форму через свій приватний кабінет. Зверну увагу, якщо ви хочете змінити дані в 20ОПП, то попередню форму треба скасувати та подати нову. Тепер
Тепер рухаємося до заповнення 1PRO, яка, до речі, є досить простою формою, хоча зверну увагу, що в принципі штрафів за неправильне заповнення форми немає. Тому шанс вашої помилки близький до нуля, і коли ви заповнюєте ці форми, сильно насправді не хвилюйтесь. Заповнюючи форму 1PRO в кабінеті, є опції внесення змін і перереєстрації. Навіть якщо ви заповнили цю форму через кабінет свого PRO і хочете внести якісь зміни, це треба робити саме через електронний кабінет податкової. Але ми зараз зробимо первинну реєстрацію, вносимо наші персональні дані. Дані господарської одиниці повністю переписуємо з форми 20ПП, а саме назва і код господарської одиниці, та вказуємо свою адресу теж з 20ПП. Хочу зупинитися детальніше на типі ПРО, який ви обираєте. Якщо у вас просто стаціонарний магазин, оберіть стаціонарний. Якщо ваш касовий апарат буде стаціонарно працювати в офісі інтернет-магазину, беріть інтернет-магазин. Якщо у вас каса самообслуговування, яка теж по суті стаціонарно знаходиться в одному місці, беріть тоді касу самообслуговування. Проте, якщо у вас касовий апарат постійно переміщається з адреси на адресу або працює кур'єр, обирайте опцію пересувний. Інші приклади заповнення полей бачите на екрані. Єдине, закцентую увагу, рекомендую всім ставити в полі 5 плюс біля графи здійснення діяльності в режимі офлайн, щоб працювати навіть без світла. Знову ж таки, якщо ви зареєстрували касу, можна зайти в електронний кабінет і побачити, чи вона дійсно стала на облік податкової, щоб впевнитись, що у вас все гаразд. В електронному кабінеті нажимаємо на меню «Програмний РРО», далі меню «Каси» і має писати, що у вас діюча каса, як це в мене на екрані. В майбутньому також з'являться і касири. Ну і рухаємося далі до фінального штриха, а саме призначення касира. Саме цей фінальний штрих прив'язує касира до певного електронного підпису. Ви маєте право прив'язати як електронний підпис вашого ФОП чи ТОВ, електронну печатку ФОП чи ТОВ, а також ви можете прив'язувати електронний підпис безпосередньо свого працівника. Наголошую, що штрафів за те, що електронний підпис ФОП, а працює інший касир, такого немає. Може бути штраф тільки за те, що ця людина, яка працює, не оформлена на роботі. А хто саме касир в програмному касовому апараті, без різниці. В формі 5PRO треба заповнити ім'я касира, податковий номер та ідентифікатор електронного ключа чи печатки, який надає вам сертифікаційна організація при створенні ключа. Програмні касові апарати зазвичай теж автоматично генерують номер цього ключа. Наголошую, що у полі тип підпису можемо вказати касир або старший касир, а коли будете звільняти людину, то тип підпису буде припинення роботи. Після того, коли зареєстрували касовий апарат, ви можете майже-майже починати працювати. Але тепер треба спробувати товар додати та продати. Ну і, звичайно, зробити повернення, якщо клієнт цього просить. В принципі, у всіх програмних касових апаратів додання товару плюс-мінус насправді однакове. В програмному касовому апараті ми заходимо в меню «Товари». Наприклад, мені дуже подобається в програмному касовому апараті є чек, що у внутрішньому кабінеті касира ми не просто бачимо перелік товарів і їх списки, а можемо також додати побажанні і фото товару, щоб касир легше міг ідентифікувати продукцію. І тут можемо, власне, додати товар вручну, на це є кнопка, можемо імпортувати з таблиць, чи навіть інтегрувати з CRM-системами. В будь-якому PRO, коли ви додаєте товари, то маєте можливість обрати наступні поля. А саме, ключове поле – це назва товарної позиції, яку ми детально розберемо. Код товару для внутрішнього пошуку чи штрих-код товару – це не обов'язкове поле для внутрішньої навігації. Податкову групу товару, наприклад, єдинники беруть без ПДВ. Для алкоголю обирають акциз, платники ПДВ можуть обирати ще також і ставку ПДВ. Тоді касовий апарат автоматично рахує податки. Графу код УКТЗ виключно заповнюють для тютюну та алкоголю і все. Всі решта підприємців залишають це поле порожнім. Також ще не забуваємо вказати і обов'язкове поле, а саме ціна товару. Як називати товар при заповненні в касовому апараті? По суті, назва має відображати те, що клієнт отримає в реальному житті той товар. Можете просто переписати назву товару з упаковки, хоча розумію, що це не універсальна порада, тому давайте розглянемо декілька деталей. Якщо ви підприємець на єдиному податку, який не продає ні техніку, ні ювелірку, ні ліки, а все інше, можна писати просто групу товарів. Штани, молоко, стілець, вода, без жодних деталей. Якщо ви будь-яке інше підприємство, треба заповнювати детально назву товару. Наприклад, смартфон Samsung S21 Ultra, білий, або горілка Фінляндія 07 плюс код УКТЗ плюс штрих-код акцизної марки товару, бо це алкоголь.
Нагадаю, що підприємці-єдинники не ведуть облік товарів, якщо вони не продають техніку, ювелірку та ліки. Якщо продається ризикова група товарів, техніка, ювелірка та ліки, і ви продали товар без обліку, штраф 100% від суми проданого товару. Під обліком мається на увазі наявність накладної чи іншого первинного документу, який підтверджує, а де ж ви купили цей товар, а також наявність форми обліку товарних запасів, про яку ми неодноразово говорили на каналі, я писав в своєму телеграмі, думаю, ви в курсі, якщо ні, поверніться до цих відео. Щоб зробити продажу товару, треба зайти у вкладку «Товар» в своєму ПРРО, обрати потрібні товарні позиції в чек і сформувати його. Зазвичай при нажатті «Продажі» товарів, то відкривається зміна автоматично. При формуванні чеку обираєте товар, а також обираєте спосіб оплати – карта чи готівка. Далі формуєте свій фіскальний чек. Щоб товар повернути, потрібно користуватися функцією архів чеків або ж перелік сформованих чеків в програмному касовому апараті. Може називатися по-різному, суть одна і та сама. Знаходимо наш чек, обираємо його і обираємо меню, а саме «Повернути». Проте закцентую увагу, що має бути документ, на підставі якого відбувається повернення. Просто скасовувати чек не можна. Якщо товар не забрали на пошті, зберігаємо товарно-транспортну накладну. Якщо товар дешевше 100 гривень, дійсно можна робити повернення без документів, а якщо товар дорожче 100 гривень і його хочуть повернути, то відповідно клієнт має подати вам акт про повернення товару і вказати там свої паспортні дані та свій підпис. Це важливо, якщо цього нема, то продажу по суті не спишуть. За що можуть штрафувати при роботі з касою, даю перелік штрафів, на що треба акцентувати увагу. Якщо ви не закрили зміну або обрали невірний спосіб оплати в чеку, за це штраф 510 гривень. Якщо ви не вказали коду КТЗ чи штрих-код акцизної марки для алкоголю, це 5100 гривень. Якщо ви видали чек не на повну суму або не видали його взагалі, або видали фіскальний чек нефіскальним, то за це штраф 100% від суми першої продажі, 150% від другої та кожної наступної. Але якщо ви єдиний, якщо продає неризикову групу товарів, штраф зменшується 25% від суми першої продажі, 50% від другої та кожної наступної. За відсутність обліку ризикової групи товарів, тобто продаж техніки, ювелірки та ліків без первинних документів, штраф дорівнює 100% від суми проданих товарів, причому можуть фіксувати навіть те, що на вітрині наявне, але ви не продали. Штрафу за різницю готівки в касі та в системі касового апарату немає. Його скасували ще у 2021 році, тому це навіть не будуть перевіряти. По суті, ви вже готові до роботи з касою, але хочу внести фінальні штрихи для повного розуміння. Коли ви почали роботу з касою, зміна відкрилася. Зміну треба закрити до кінця дня, до 12-ї години ночі. Не можна відкрити зміну в понеділок, а закрити в п'ятницю. Проте протягом дня можна відкривати та закривати зміну, по суті, необмежену кількість разів. Багато в інтернеті дезінформації про те, що завжди має бути інформація в чеку про електронний платіжний засіб, тобто еквайринг у чеку. Ця інформація насправді не відповідає дійсності, оскільки в нас є положення про форму та зміст фіскального чеку, де вказано, що такі реквізити вказуються виключно тоді, коли касовий апарат і еквайринг поєднані між собою. Якщо у вас декілька торгових точок фізичних, очевидно, що ви мусите створити їх декілька в своєму ПРРО, щоб касири на всіх торгових точках могли працювати одночасно і бажано, щоб вони були оформлені на роботу. Але коли у вас декілька інтернет-магазинів, тобто різні сторінки в інтернеті, ви можете мати одну торгову точку. Декілька торгових точок створювати не обов'язково. Очевидно також і те, що, на жаль, можуть бути періоди без світла, чи можуть бути періоди, коли сервери податкової лежать і каси не працюють. До цього потрібно бути готовим, і я рекомендую звертатися в ваше Райенерго із запитом, де мають дати відповідь, що світло відключали. Цей документ допоможе вам захиститися від штрафів, якщо ви не змогли закрити зміну. Або ж звертатися до свого програмного касового апарату, щоб він дав лист про те, що сервери в певний момент не працювали. Це допоможе уникнути штрафів за помилки, які ви допустили не по вашій вині. Тим не менше, не переключайтесь на цій позитивній ноті. Рекомендую вам переходити на наступне відео, яке ви бачите на екрані. Впевнений, воно буде корисним, щоб розібратися із питанням ведення бізнесу. Побачимось в наступному відео.